як можуть виїхати з України чоловіки, які постійно проживають, працюють, мають договірні зобов'язання чи необхідність участі, наприклад, в судових процесах за кордоном тощо? По-перше, ця категорія, які постійно проживають за кордоном, це була прийнята вищим військовим керівництвом, внесена як категорія, яка є виключенням. Вона не була прописана постановою 57-й. З якою метою це внесено? Для того, щоб люди якраз те, що зазначено, щоб могли продовжити там чи роботу, тобто люди вже повністю втратили деякий зв'язок і громадянство з Україною. Значить, процедури убуття на постійне місце проживання за кордон передбачено, отримання відповідного дозволу Державної міграційної служби України. І цей дозвіл має на своїй меті, коли отримується, він має і в тому числі погодження з питання з військовим комісаріатом. Зараз як окремими регіональними центрами комплектування. Відповідно, людина, яка вибула, втратила зв'язок, вона відповідно не стоїть на обліку в тому чи іншому військовому комісаріаті і не є людиною, яка військовозобов'язана в розумінні і не є резервістом. Тому ця людина може спокійно перетнути і продовжити. Якщо людина вибула і постійно, і фактично постійно проживає за кордоном, разом з тим, офіційно і так, як воно мало би бути по постанові, наприклад, 85-й Кабінету міністрів України, окремі питання обліку громадян, які перебувають за кордоном, не вибула по цій процедурі, не відносно не свої не з'ясувала з військовими комісарами, відповідно, має документи іноземні, які посвідчують там тимчасове чи постійне проживання. На жаль, вона не може вибути. Нас цікаво, щоб в паспортному документі була відмітка про те, що вона отримала дозвіл і засвідчена печаткою відповідно підрозділу Державної міграційної служби. Ну і вона повинна прибути на державу, де вона постійно проживає, звернутися в консульську установу і відповідну відмітку теж отримати про те, що вона там стоїть на обліку як постійно особа, яка постійно проживає в цій країні. Тобто ми маємо сказати про те, що прикордонник, як особа, яка приймає рішення про дозвіл чи заборону виїзду за кордон певній категорії осіб, він не зобов'язаний кудись телефонувати, витребовувати якісь інші документи у інших державних органів, правильно? Тобто особа сама має, прибувши в пункт пропуска, надати відповідні документи з відповідними штампами, печатками, відмітками і так далі, і тільки на підставі них прикордонник приймає це рішення. Звичайно, що ми діємо в межах повноважних і в спосіб визначення Конституції України, тільки виключно по тим нормам, які визначені. До речі, як діяти у випадку неможливості оформлення або проставлення відповідних штампів у консульських установах за кордоном або в міграційній службі? Тому що люди зазначають, що немає такої можливості зараз отримати ці штампи у міграційній службі України. Ну, це не відповідає дійсності, тому що ми комунікуємо і взаємодіємо з Державною міграційною службою України. Перше, вони працюють зараз по екстерриторіальному принципу. Тобто можна бути зареєстрованим в одному територіальному адміністративному одиниці, а спокійно звернутися це в інший, там, де працює все. Доступ до реєстру на сьогоднішній день є, і до демографічного реєстру. І тому отримати такий дозвіл, і я навіть бачив, зустрічав дозвола, які зараз отримуються. Тому проблем з цим немає. Дякуємо. Наступним блоком питань ми би хотіли встановити істину в питаннях щодо відрядження за кордон, тобто так званих заброньованих чоловіків, ну осіб. Скажіть, будь ласка, які документи потрібні для тимчасового виїзду заброньованим чоловікам? І чи можуть виїхати за кордон у відрядження чоловіки для виконання договірних зобов'язань підприємства, установи чи організації? Будь ласка, по цьому блоку прокоментуйте. Так, по-перше, ця категорія є в статті 23 закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Про неї 57 постанова в пункті 26 теж зазначено, що ця категорія підлягає пропуску. Значить, через державний кордон вона може перетнути. Обов'язково до документів, які посвідчують
те, що людина заборонена, а це, як правило, або є посвідчення, яке посвідчення особи, яка перебуває на спеціальному обліку, або це є витяг з наказу Мінекономіки в порядку, визначено постановою Кабінету Міністрів 194. Окрім того, вони повинні мати документи, які засвідчують службову мету перетину кордону, тобто від документи про відрядження. Це може бути витяг з наказу, це може бути посвідчення про відрядження, це може бути лист звернення на відповідний державний, наприклад, до Державної прикордонної служби, де керівник зазначає про те, що ця особа відряджається для виконання своїх службових обов'язків за кордон. Ми всі розуміємо, що це бронювання завжди повинно бути пов'язане по виконанням. Чому вони бронюються? Це виконання обов'язків на своєму робочому місці в умовах дії правового режиму воєнного стану. Тобто, як нас деколи запитують, у відпустку поїхати чоловік заброньований не має права, правильно? Думаю, що зараз їздити в відпустку, напевно, ніхто не має права. Так. Наступним питанням, що ми хотіли би озвучити для наших глядачів, це стосується блок непридатних або обмежено придатних осіб за станом здоров'я. Будь ласка, зазначте, за якими документами можуть виїхати за кордон чоловіки, що є непридатними або обмежено придатними до військової служби. Тому що люди часто плутають, знятий з обліку, обмежено придатний у воєнний час і так далі. Поясніть, будь ласка, різницю в цих категоріях. По-перше, оцінити стан придатності може тільки військово-лікарська комісія, яка діє при регіональних центрах комплектування та соціальної підтримки. Відповідно, законодавець статті 23 визначає, що категорію, які мають відстрочку, а постанову Кабінету Міністрів 57 з посиланням на цю статтю, відповідно, дає право перетину кордону ці категорії. Це є особи, які в установленому порядку визнані тимчасово непридатними терміном до 6 місяців. Так зазначено законодавством. Відповідно, на кордоні спеціально повноважена особа буде вивчати військово-облікові документи особи, якими є тимчасове посвідчення військовозобов'язаного, військовий квиток. І в цих документах, там, де є розділ висновок військово-лікарської комісії, будемо перевіряти наявність такого запису, як виключений з обліку за станом здоров'я з посиланням на відповідний пункт, норму, наказу. Якщо це стосується військовозобов'язаних, які стоять на обліках військових в центрах комплектування, відповідний наказ 402, є перелік тих хвороб, які виключають особу, визнають стан непридатний, виключає військового обліку, відповідно. Для працівників правоохоронних органів, як Служба безпеки України, для працівників Міністерства внутрішніх справ існують свої накази, положення, де теж висновок і військово-лікарські комісії працюють. У них, відповідно, може бути довідка військово-лікарської комісії, де теж зазначено про непридатність або тимчасову непридатність особи за станом здоров'я. Тимчасовою непридатністю, відповідно до наказу 402 Міністерства оборони, положення про військово-лікарську комісію, в умовах дії правового режиму воєнного стану є 2 місяці. Тобто в довідці обов'язково повинно бути зазначено термін до 2 місяців, і там кінцевий термін, коли особа має з'явитися до центру комплектування, знову або підтвердити наявність підстав про тимчасову непридатність, або відповідно бути призвано за мобілізацію.